Чулаківки. Зараз проживаю в місті Херсон. Карвінгом безпосередньо почала займатися 2 місяці назад. Вчусь не сама. Я замовляю уроки у Оксани Барт. Ну, я думаю, що люди, які займаються... Ні, Оксана сама, вона родом з України, але на даний час вона проживає і свої уроки дає в Німеччині. Там у неї своя школа є. От велику квітку вирізали з гострими пелюстками. А зараз хочу іншу вирізати квітку з іншими пелюстками. Ну, щоб показати, що можна вирізати будь-що. Щоб був гарний перехід от з цієї квітки, і ця квітка ніби буде поряд, виходить з-під цієї. Можна робити різні написи, побажання на кавунах, на динях. Є кавуни привітання, можна робити композиції на кавуні. Вже я такі робила, і вони користуються великою популярністю серед моїх замовників. Також є арт-кавун, де можна зобразити обличчя іменинника, наприклад. Я, мабуть, друге чи втретє ріжу диню. Диня м'якша, її різати легше. Кавун твердіший. У мене дуже тоді болить палець, яке ріж. А так взагалі мені не тяжко. Перші кроки треба мати велике бажання, бо в мене воно було. Я придбала ось такий ніж із 2 ще насадками у Оксани з Німеччини. Він коштує, ну, можливо, дорого, можливо, ні. Ну, мені не стало жаль цих грошей. Ну, більше 1500 гривень. Можна купити якийсь простіший ніж. На цих ножах, от гляньте, з цієї сторони є ось такий гострий кінчик, яким я перед тим, як малювати квітку, я малюю коло і потім починаю вирізати. Моя дитяча мрія здійснилася, що я роблю те, що мені подобається. Це приносить радість людям, вони вітають своїх рідних, дорогих людей. А також, можливо, якоюсь мірою здійснилася мрія мого татка. Він дуже хотів, щоб я була хірургом, лікарем зі скальпелем. Моя порада – взагалі нічого не боятися. Запитувати, пробувати, щось шукати. Отут ще один листочок зробимо. Хоча можна і 2. Я підріжу і буде листочок. Жилки листочка. Можна ще його зробити з зубчиком. Можна ще різати, але кажуть правильно, що треба, щоб видно було, що це диня. Бо якщо зарізаєш сюди, тоді не видно, що це. Велетенська пластика. Так, я збризкую воду, щоб воно не засихало. А взагалі-то часу вирізка займає багато, якщо такий більше, ніж за 30 сантиметрів, то можна години 4 вирізати.
тому що можна квітку вирізати, потім треба правильно оформити з пелюстками і з гарним гравіруванням зробити края. Складність ще в тому, коли от як на кавуні літо, треба спочатку я пишу, наношу якийсь надпис там, часто про кохання, або з любов'ю, або з вдячністю, з такими словами є надписи. Зараз чомусь я думала, що будуть замовлення весільні, але я так розумію, з останніх дзвінків, що замовлення на весільні кавуни, коли замість шматка торта молодята почастують один одного скипкою, кавуна, мабуть, буде осінь, восени. Ось цей кавун, я його спеціально заміряла перед вирізанням, він 33 сантиметри, ось так. Щоб, для чого це потрібно? Для того, щоб гарно виглядав оцей надпис. Я теж надпис заміряю, наношу, вирізаю спочатку надпис, потім приблизно, я не малюю, малюю тільки надпис. Розмічаю ось цим гострим кінцем, де я хочу розмістити квітку. Наприклад, тут я вирішила, що буде одна велика квітка, далі ось такі візерунки з листками і завершила вже ось так по кругу. Взагалі малюю як по правильному все за годинниковою стрілкою, тому що годинникова стрілка – це життя, ніколи не малюю проти. І ось такий вийшов.